Вулиця Соборна, колишня Ватутіна, одна із центральних у Мирнограді. Її протяжність більше 4 кілометрів. Зараз тут тривають масштабні роботи з капітального ремонту асфальтного покриття. Была проведена тендерная процедура. Процедура заняла определенное количество времени, предусмотренное по законодательству. Определен победитель. Было немножко сэкономлено финансового ресурса. И сейчас ведутся масштабные работы, в рамках которых предусмотрено 6500 замены асфальтового покрытия, более 400 метров квадратных замены с основанием и более километра замены бордюр. Очень была принципиальная замена бордюра. Она дает эстетичность и законченность выполненных работ. Тендер виграло товариство з обмеженою відповідальністю «Бутресурс». Дорожники вже закінчили капітальний ремонт кількох ділянок по вулиці Соборній. Були путем технического обследования выбраны самые аварийные участки, которые подлегают замене. На сегодняшний день выполнен участок, который внес дополнительные корректировки. Это пересечение улицы Сельской и улицы Соборной. Он уже заложен, уложен верхний выравнивающий слой. Также ведутся работы сейчас в районе больницы, в районе микрорайона Западной, в районе городского водоканала. Зараз працівники «Будресурсу» активно працюють на частині дороги поблизу центральної міської лікарні. Міняється бортовий камінь, зношений на новий, потім ремонтується основання там, де необхідно, і фрезерується асфальтобетонне покриття, повріждені участки, і вкладається асфальтобетон. Роботи проводимо при допомозі асфальтоукладчика. Уплотняємо асфальтобетон дорожніми катками. Тож частина Соборної вже має оновлене дорожнє покриття. Представники міської влади та дорожники сподіваються, що мешканці міста із розумінням поставляться до тимчасових незручностей. Також представники підрядної організації зазначають, всі роботи намагаються виконувати якісно. Звісно, гарантуємо качество, звісно, це без ніяких питань. Тому роботи виконуємо качественно, в срок. Погода дозволяє, слава Богу. Дорожники запевняють, намагатимуться закінчити роботи у першій декаді листопада, адже сучасні технології дозволяють їм плідно працювати в осінній період. Взагалі ж на капітальний ремонт асфальтного покриття вулиці Соборної витратять 6,5 мільйонів гривень. Це саме ті гроші, які були виділені Донецькою обласною адміністрацією за зайняте Мирноградом друге місце у конкурсі з українізації. Решта, а це 3,5 мільйони, також направляються на ремонт міських доріг. 3,5 мільйона – це район 5-6, мікрорайон «Новатор», мікрорайон «Светлий», мікрорайон «Молодежний», мікрорайон «Западний». И в дальнейшем, после окончания работ по улице Соборной, мы возвращаемся к микрорайону «Новатор». Работы будут также проведены по улице Плеханова и переулку Львовскому. Представники Мирноградської міської влади запевнили, що і у майбутньому продовжать направляти кошти на капітальні і поточні ремонти міських та міжквартальних доріг, системно покращуючи їх стан.